до травня. То можна почати з конкретних ось таких питань. Судовий відмовив. І він, я не знаю, на кого звали ті слова. Хай пояснить, чому ми сказав, що ми якраз таки в АТО немає ділянок у Львові. Є офіційна відповідь. Давайте зараз знову. Перепрошую, насправді. Давайте зараз знову все красиво, гарно розбігнеться. Так? Студенти собі 21-му рік будемо вимагати, хто там студента колише 30 років назад, 30-го, хто студента стукнув. Зараз не знайдуть нікого крайнього, хто вже був крайній, вже був